СКАЗ – це особливо небезпечна вірусна хвороба. Дана хвороба, вона вражає теплокровних тварин і людину. Це не тільки домашні тварини, це також сільськогосподарські дикі тварини. Хвороба вражає нервову систему і закінчується у тварин летально. Вірус передається з укусом тварини тваринку або укусивши людину і передається разом з слиною. Для того, щоб людина не захворіла на СКАЗ, а також і тварина, потрібно вживати профілактичні заходи. І профілактичні... Взагалі, хворобу легше попередити, ніж лікувати, да, так? Так, її легше попередити. І таким одним із профілактичних заходів для тварин – це є щеплення тварин проти СКАЗу. Крім цього, це диких, це домашніх тварин ми щеплюємо проти СКАЗу. Щорічно у нас проходять вакцинації і охоплюється близько 110 тисяч собак за рік і десь до 50 тисяч котів. Крім цього, щеплюються і сільськогосподарські тварини, але в неблагополучних пунктах, там, де у нас виник СКАЗ. І другий метод профілактики цього захворювання, я, мабуть, не сказала, що вірус передається від диких тварин в основному. Це імунізація плодоядних тварин, перорально вакцина, якою в минулому році Держпродспоживслужба розпочала таку роботу. Вірніше, вона була розпочата ще в 2009 році, але в зв'язку з відсутністю фінансування, якийсь час ця робота зупинилась. І в минулому році знову розпочалася ця робота. І в Миколаївській області було з літаків розповсюджено вакцина пів області. Пів районів області вона була розкидана з літака по GPS, по схемам, які літак записував, куди ці вакцини розповсюджувались. І десь до 6 мільйонів вакцин потрібно було в минулому році з літака розповсюдити. Але в зв'язку з погодними умовами в грудні місяці вакцинацію плотоядних охопили тільки пів області і плануємо продовжити цю роботу в цьому році.